часу недільного вечора в пабі «Хмільне щастя», що у розважальному центрі Подоляни. Такого вибуху позитивних емоцій особисто я не відчувала давно. І винуватцями цього дійства стали ніхто інші, як веселі, безкомпромісні, запальні хлопці з гурту «Тартак». Парфуми, обличчя, вечірки, танці, шопінги, топінги, коханки, коханці, зустрічі, справи, рух, броунівські, зовнішні прояви, внутрішні утиски, та як тільки ти втомилася від штучних емоцій, від негативу, надмірних порцій, коли не витримуєш хаосу і тиску, втікаєш куди? До мене, звісно, бо я твій джигун, я твій ангел, я твій джигун, я твій ангел, я твій джигун. Тобі впасти. Ховаю в затишних обіймах, набуваю гарячим чаєм, вмикаю музику, телефон відключаю. Шукають друзі, шукають знайомі, а ти причаїлася в моєму тихому домі. Тут все для тебе, це твоя фортеця, у ній страх розвіється, журба зілється. Варто сказати, що невеличкий творчий відпочинок від преси та гучних вечірок пішов тільки на користь тартаківцям, які грали до останнього замовлення та вигуку на біс. Від божевільних танців тріщала підлога та здригалися стіни. І хоч учасники гурту були втомлені, адже термін не перший місто в гурту, та все ж знайшли в собі сили викластися на всі 100. За це й люблять тартак прихильники, за самовідданість, щирість та 100% якісний продукт. Концертна програма гурту складалася з двох частин. У першій хлопці презентували пісні з майбутнього альбому «Опір матеріалів». У другій частині співали вже добре знані хіти тартаківців на замовлення відвідувачів. Окрім того, зробили подарунок одній із своїх палких шанувальниць, в якої в цей день було день народження. Запросили її на сцену, щоб заспівати разом з ними пісню. У нас подарунок Ірі на день народження, вона з нами заспіває пісню. Заспіваємо українську народну пісню «Чорноморець». Oh, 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 oh
можете не бути палким шоколадом.